У Малайзії відкрили школу русалок. Дівчат навчають плавати з розкішним хвостами із пластику та блискучої тканини. Академія в прибережному місті Кланг – одна з кількох шкіл, де опановують плавання у стилі цих міфічних істот. Тривалість курсу – 3 місяці. За цей час русалок-початківок тренують не заплющувати очі під водою, глибоко пірнати та плавати зі зв'язаними ногами. Стиль плавання русалки, або, як його ще називають, стиль дельфіна – це один з найтяжчих стилів. Для нього потрібно не тільки добре вміти плавати, а й бути надзвичайно витривалим. Плавці повинні надовго занурюватися під воду. У звичайному басейні такого не навчать.